Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тіста, а не сніг. Так, цьому віршику, я того віршика знаю десь років, певне, зо 47. Уявляєте? 47 років. Страшно подумати, народ. На дворі зимонька зима. Настав 2026 рік. Справжня в нас зима, мороз, завірюха, пада сніг, ожеледиця. Ну, все як книжка пише. Всім хорошого, мирного року, хорошого настрою, здоров'я, удачі і всього, що кому треба.